Запускають першу ракету. Чекають, щоб на місце влучання оперативно приїхали медики, рятувальники та поліція і б'ють ще раз по людях, які прибули на допомогу. Таку людожерську тактику Росія сьогодні застосувала під час атаки по Одесі. Про цей теракт та про інші підсумки 751-ї доби повномасштабної війни далі в об'єднаному марафоні розкажуть журналісти 1+1 в ефірі ТСН. І ось кілька тем наступної години. Подвійний удар по Одесі. Маму тримаю, вона кричить, і в цей момент друга вибухова хвиля. Як оговтуються одесити після підступної смертоносної атаки по цивільних? І як оплакують полеглих? Зайві протези в країні ветеранів. Він отут тяне, рука зжимається. Чому держава віддає з молотка протезні заводи в час, коли попит на них тільки зростає? І які плани на цехи у нових власників? Вербальні символи боротьби. Вони не могли навіть для себе представити, що вони зробили. Наскільки це підняло дух. І як сила мільйонів українців загорнулася в слова і стала зброєю проти окупанта. ТСН нагадає фрази сміливих. В Одесі завтра день жалоби. Ушановуватимуть загиблих від ракетного удару. На цю хвилину їх вже 20. І ще понад 75 людей поранені. І ці цифри зростають. Росіяни вдарили по місту двома балістичними ракетами з території окупованого Криму. Серед загиблих – рятувальники, медик, поліціянти. Вони прибули за викликом після першого удару. І тоді прилетіла друга ракета. Наслідки теракту весь день відстежує кореспондент ТСН Сергій Осадчук. І маємо зараз його на зв'язку. Сергію, які роботи зараз тривають ось там на місці російських ударів? І що знаєш про стан поранених? Їхня кількість, на жаль, кількість загиблих також зростає. Що кілька годин. Що на тепер? Вітаю, свято. Ліквідація наслідків обстрілу на місці, куди прилетіли дві російські ракети, ще триває. Але за прогнозами розбір завалів має завершитися сьогодні. Зараз тут серед інших працюють і рятувальники, які знають, що загинув їхній колега, і що восьмеро надзвичайників поранені, коли ліквідовували наслідки першого прильоту. Але люди, попри все, виконують свою роботу. Періодично я був цьому свідком, коли звучала повітряна тривога, роботи припиняли, і люди ховалися у підземний паркінг сусідньої багатоповерхівки. Повертаються до своїх розбитих домівок і місцеві жителі, прибирають розтрощене скло і розповідають про жахіття, яке пережили. Був вибух. У мами одразу все обвалилося, коли я прибігла сюди. Маму тримаю, вона кричить, і в цей момент друга вибухова хвиля, і у нас вже, бачите, скільки вікон повилітало. А ось там було дуже багато людей, і крови, швидкі. Я приїхав, коли тут уже всі стояли. Тут швидка була, на ношах людей виносили, а у нас ось там скло повилітало, і стеля впала. Ворог поцілив по прибережному району міста, де розташовані приватні будинки. Військові кажуть, росіяни застосували тактику терористів, коли роблять паузу після першого удару, а потім завдають другий в ту ж саму точку, аби були жертви і серед оперативних служб. Ворог підступно атакував Одещину, випустивши з тимчасово окупованого Криму ракети «Ймовірно, Іскандер-М». Внаслідок ракетної атаки сталося руйнування триповерхової будівлі в рекреаційній зоні. Щонайменше 10 приватних будинків зазнали пошкоджень. Балістика – це дуже підступна зброя. Вона діє дуже швидко. Вся атака зайняла менше 20 хвилин. Щодо загиблих. Відомо, що серед них рятувальник, фельдшер, двоє поліцейських та колишній посадовець мерії, який торік пішов служити у військо. Майже 7 десятків поранених, саме цивільні, нині усі одеські лікарні працюють, аби допомогти пораненим. Близько 40 людей перебувають зараз в лікарні. 9-10 людей в важкому стані, за їх життя борються наші медики. Вони забезпечені все можливим для того, щоб спасти життя людей. Вдячні людям, які не залишилися осторонь, небайдужі до цього всього, і прийшли, поповнили фонд крові, тому що, враховуючи кількість потерпілих, звичайно, вона дуже край необхідна. Я хочу доповнити, що за сьогодні на пункті переливання крові було понад 300 людей, одеситів, які дійсно приходили і здавали свою кров. І на завтра в місті та області оголосили жалобу.
Дякую тобі, кореспондент СН Сергій Осадчук, про російський удар по Одесі внаслідок запуску по місту двох балістичних ракет з окупованого Криму. Вже зафіксовано 20 смертей. Ракетою «Іскандер» росіяни вдарили по селищу Золочів, це Харківщина, зруйнували гуртожиток, пункт екстреної допомоги та пошкодили будівлю лікарні. Крім того, знищили дві машини швидкої, а також побили 16 людських обійсть. 25-річна дівчина поранена на вулиці Херсона під час ранкового обстрілу. В неї мінно-вибухова травма, контузія. Росіяни знову вдарили по центральній частині міста, цілять саме по житлових кварталах. Напередодні пошкодили 8 багатоповерхівок. Двоє загиблих є на Вінниччині. Вночі ворожий дрон влучив в двоповерховий будинок в селі Подільське. 52-річний господар загинув на місці, його дружина померла вже в лікарні. Зараз медики рятують їхнього сина. Ще один дрон поцілив в обійстя в Тульчинському районі. Постраждає двоє підлітків 16 і 17 років. Вони шпиталізовані. Дніпропетровщину окупанти обстрілюють з артилерії та скидають вибухівку з дронів. В Нікопольському районі пошкоджене комунальне підприємство і житлові будинки, а в Кривому Розі зросла кількість потерпілих від ракетних ударів. Загалом після атаки 12 березня поранення дістали 52 людини, 16 досі в лікарні. Одна людина вранці загинула на Запоріжжі. Ворог з артилерії вгатив по селу Долинка. Місцеву жительку поранило на власному подвір'ї. Врятувати її вже не змогли. Майже 300 разів росіяни били по прифронтових містах і селах області, потрощені житлові будинки та інфраструктура. А в Сумах третю добу розбирають завали на місці влучання російського безпілотника в багатоповерхівку. Із-під руїн вже дістали тіла трьох загиблих. Доля ще однієї людини невідома. Поранені, травм зазнали 14 мешканців, четверо досі в лікарні. За пошуковою операцією стежить кореспондентка ТСН Оксана Солодовник. Маємо її наживо. Оксано, коли можуть завершитися все ж пошукові роботи? Вночі вони теж будуть тривати? І чи відомо, що буде з ось цим поруйнованим будинком далі? Чи можна буде там жити людям? Вітаю, свята. Як ви можете бачити, роботи тут і досі тривають. Щоправда, на ніч їх призупинять і вже зранку знову стануть до розбору завалів, поки не розберуть повністю, аби переконатися, що людей там більше немає. Напередодні рятувальники дістали з-під руїн трьох жертв. Це 85-річний пенсіонер та двох чоловіків 39 років. Досі невідома лишається доля 20-річної дівчини, яка винаймала житло на п'ятому поверсі. Шанси знайти її мінімальні, кажуть рятувальники, адже живою саме. Адже відразу після того, як шахет влучив у будинок, обвалилося 4 поверхи і зайнялася пожежа, яка тривала майже 2 доби. Сьогодні нарешті її вдалося загасити і тут вже нічого не тліє. Від 6 годин ранку також відновлені саме пошукові роботи, тому що є інформація, що також можуть бути під завалами ще люди. Ситуація міняється, наші фахівці оцінюють її і вже потім приймають рішення. Рятувальники працюють в умовах постійних тривог. В ці дні із робочих 8 годин десь 1-2 години – це ті, коли не лунали сигнали тривог, коли не було активності ворожої авіації у нас на кордоні. До того ж, була загроза обвалу конструкцій, що нависали. Зараз їх нарешті прибрали, але з'явилася інша небезпека – обвалу великої стіни. Її наразі підперли залізобетонним стовпом. Що буде із будинком і чи можна буде тут жити, стане відомо після повного обстеження квартир. Відомо, що більшість людей мешкають у своїх родичів і лише 5 родин попросили прихистку. Ну і на сам кінець хочу додати, що зараз Сумщина живе в такому стані великої дуже кількості обстрілів. За останні 2 доби це 900 вибухів. Таку кількість ворожих ударів раніше спостерігали і нараховували за півроку. У зв'язку з цим навчання в школах і дитячих садочках перевели на дистанційну форму, дистанційний формат, а із прикордонних територій масово почали евакуйовуватися місцеві мешканці. За даними обласної адміністрації, вже із 22 населених пунктів повністю виїхали люди.
Ну і хочу сказати, що з деяких сіл зараз неможливо безпечно виїхати, тому люди пішки полишають свої домівки і йдуть об'їзними шляхами та зруйнованими мостами. Але і в цьому випадку окупанти обстрілюють і пункти збору, і евакуаційні маршрути. Ну і все ж влада закликає жителів прикордонних територій евакуюватися, полишити небезпечні місця, звертатися обов'язково до полісменів, до поліціянтів, які допоможуть їм у дорозі. Святе. Дякую тобі, що відстежуєш. Кореспондентка ТСН Оксана Солодовник із Сум, де в місті розбирають завали після шахедного удару, а в області різко зросла кількість російських обстрілів загалом. Самовбивчі штурми по багато разів щодоби. Окупанти не припиняють гнати своїх підлеглих на забій. Зокрема, в бік Роботиного на Запоріжжі. Щоправда, останніми днями чужинці дещо змінили почерк цих атак. Замість пробитися бронемашинами з десантом, намагаються здебільшого малими групами піхоти непомітно прокрастися на територію села і закріпитися поміж руїн. Виявити ворога ще на підході і не дати йому потрапити в Роботине – це завдання роти ударних безпілотних 118-ї окремої механізованої бригади. Репортаж про їхню роботу кореспондента ТСН Олександра Моторного. Перевірка зв'язку. Це наші чи не наші? Це не наші. Домчати до точки висадки, миттєво десантувати пасажирів і передати екіпажу ударного дрона цінний вантаж – знаряддя праці на всю ніч. Перед пацанами в'їбав. Ми не мовили, там коробочка пацанізова. Так бачимо. Камуль полетів. Зараз трошки посидемо, птічка з'явиться. Це кожного разу, твердять пілоти 118-ї, смуга перешкод під постійним прискіпливим оком московицьких пташок. А ну дивись, покажи кіно, де град. Це там, де вирузилися. Щоб ви розуміли, три зали, один суперкам і один орлан. Ну це прямо над нами зараз. Суперкам знімає постійно. І щоразу то перегони на випередки з важкими ворожими снарядами. Виход. Тишина тільки сниться. Нормально. О, нормально. Добре. О, роботи опять. Робота в напрямку Роботиного на Запоріжжі теж не чекає. Що ти повісив? Коло? Да. Буквально за сьогоднішній вечір, десь з 4-ї години, дві машини перервали піхоту. По цим двом? По чотирьом. На Узбекистані. Чотири. В роботі не воно заходять рубками. В роботі, ну так, це тільки якісь смертники зараз забігають. Так, бо вони заходять і не виходять. Тобто між Новопрокопівкою і роботою? Так. Да. Забігають, але вони закріпитися не можуть. Ні. Мінімум троє бачить. Три чоловіка. Хлопці-розвідчики літають, роздивляються, засікають ціль. І вже надають там координати. Це приходу туди? Так, так. Це працює. Це вже наші походи. Касету випустили. Трошки перелетіло. Ну, днем вони розуміють, що їм ходити не можна. І вони ховаються по нірках. А вечором вже починається двіжуха в них. Ну, і ми їх підчікуємо. Вон, да, двоє стоять коло пітна. Так, от коло мені. О, все, ну це хоч... Це не наші хоч? А посторонні підвіси. Ні, не наші. Скоригуйте мене, скоригуйте. Це вже ж як майже ювелірна робота. Десь отако. На, чекай, щоб не збило осколками. Ні, щось димить. Та десь туди попав. Останніми днями, кажуть воїни 118-ї, саме така монотонна праця з пошуку невеликих піхотних груп окупантів 90% їх завдань. Так, хлопчики, добрий вечір. Вітер назад іде. Ой-ой-ой, ніфіга. Що здуло? А здуло якраз то, блін, на вітер, чуєш? Вітер для наших пілотів, якщо й не ворог, то точно не помічник. А ще ворожі засоби радіоелектронної боротьби, що ними москвити дуже щільно наситили свій передній край на Токмацькому напрямку. Тихо-тихо, глушить. Важкі опади, каже Гвинтик, теж відволікають від роботи. Якась ракета, я не пам'ятаю, що це саме за назва. Сьогодні Адам приніс. Для пілотів не жаліють нічого, можна так сказати. Я додому заберу весло зроблю. Пішла на поставку, вони з лютого місяця почали більше задіювати крупні ракети, так що в роботі воно прилітає, а в нас тут буде шкода.
при кожному взльоті. Оце перед тим. Тримайся. Кажу тобі, що панчик. Так? Да. Я повертаюся. Тому що? Режимаса. О, так непогано бахнуло. Коло тебе? Перед нами. Ну, що ж тут полетіло? Що це таке? Дрон, мабуть. Концентрація війни на землі навколо Роботиного така, що у небі над окремим квадратом одночасно орудують і українські, і ворожі дрони. Мавіки розстрілюють, тут нормально цей. О, мавік піжки під тобою. Там, де не вистачає осколкового скиду з дрона, підключаються українські артилеристи. Він навіть не моргнув. Просто о, так, як пішов. О, це коло них лупили. Просто пішов далі. Пішов, ну він дійшов метрів 30 і впав. Ворог зараз майже відмовився від механізованих штурмів Роботиного. Натомість переважно у сутінках, темною порою та у досвіта невеликими групами росіяни намагаються заскочити на територію села і закріпитися поміж тамтешніх руїн. Попід ліс. Тож де? Де? Он до внизу, он до. Один ліг, воно другий біжить. Другий біжить. До 12 нормально робимо розгон, а потім не перестають ходити. Або вони не кінчаються, або вони десь передають, що з ними робиться. Або починають у нас працювати так, що ми не можемо вже вийти. Прямо ж чуть було, так? Та це не по нам. Це все дроні? Ні, це нормально, земля підскакує. Та попри те, що московити беззупинно огризаються з усіх наявних стволів і калібрів, закріпитися у Роботиному у них не дуже виходить. Просто на камеру доводять пілоти 118-ї механізованої. Тут зараз 1+1 в прямому ефірі показує всій країні. Ну, одного зацепило. Та вони десь тут загубилися і ніяк не можемо їх знайти. Ти все. Ми якийсь підвал сховалися. Туди, де ворогу таки вдається заховатися поміж кучугур цегли, битих дерев і бетонних плит, гвинтик з побратимами мерщі відряджають потужніший боєприпас. Зараз ми зарядимо трошки цікавішу штуку. Це протитанкова авіаційна бомба. Ну і ми навчилися ще таке возити. Йдуть, бачу рух. Йдуть. Все, полетіли? Так. Погнали. Той самий бліндаж, тільки вже кумулятивний. Так, щоб на вірочку, щоб звідти вже більше ніхто не виходив. Попри майже безперервну артилерійську протидію, за ніч екіпаж ударного дрона 118-ї зробив понад чверть сотні вильотів. Перед нами. Трошки вище. Чорні, дві точки, це не вони? Правіше приціл. Красиво. Отлично. Гвинти комет. Дякую, до побачення. Точну кількість знищених окупантів рахуватимуть у штабі. Натомість на ранок у Роботиному, і це 100% інформація, московитів не було. З передової на Токмацькому напрямку Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини». Те, що ви бачите зараз, це наслідки, коли людина опинилася під завалами. 19-річний Богдан Салімов 3 години чекав порятунку, затиснутий між бетонними плитами. У п'ятиповерхівку, де він мешкав в Мирнограді, на Донеччині, прилетіла російська ракета, 2 людей тоді загинули, 5 були поранені. Коли Богдана доправили до лікарні Дніпра, він міг рухати лише головою. Через травму шиї йому паралізували руки і ноги. Як за життя хлопця борються медики, кореспондентка ТСН Анастасія Невірна розкаже далі. Богдан, що кілька днів пролежав нерухомо, зараз впевнено подає руку, аби привітати лікарів та батьків і хвалиться новими досягненнями. Піде, нога вже крутиться. Ніжка крутиться, скоро танцювати будемо на цих ніжках. Батько Богдана, що нині воює на Луганському напрямку, щойно дізнався, примчав до Дніпра. На фронті бачив чимало, однак дивлячись на поранену дитину, сліз не стримує. Щоправда, син плакати забороняє. Не нити. У жодному разі, мама тримається. Тато більше ниє, чуєш?
Богдан удома сидів за комп'ютером, коли у його будинок прилетіло, хлопець згадує, провалився кудись і лише відчував, як німіє тіло. Грав, глухий звук, бац, в секунду все, лежу. І отак 3 години. Пізно ввечері 12 березня ворог гібридною ракетою вдарив по житломасиву у Мирнограді. Тоді були зруйновані 4 багатоповерхівки. ДСНСівці визволяли людей з-під завалів. На цих кадрах рятувальники виносять Богдана із розтрощеної 5-поверхівки. Держите! Держу. Під завалами хлопець провів понад 3 години. Доки чекав на допомогу, найбільше боявся, що його не почують та не визволять. Ми жили на 4-му поверсі. 5-го і 4-го поверхів немає зовсім. Він провалився на 3-й поверх в комп'ютерному кріслі і завалений плитами. Чекали кран 3 години, щоб розгребти, дістати дитину. Дякувати Богу, він живий. До лікарні хлопця доставили геть нерухомим. Він одержав травму шиї, важку травму шиї, яка, на жаль, відключила і ноги, і руки. Він був без рухів, але навряд був знятий. Зараз вже активно спілкується, робить перші дзвінки з подарованого батьком телефону. Невдовзі його переведуть з реанімації. Дуже інтенсивна терапія. І зараз я вам хочу сказати, такий класний результат, якому може позавидувати не тільки вся країна, а весь світ. В Богдана відновились рухи і в руках, і в ногах. Він активно розмовляє. Попереду в Богдана тривала реабілітація, однак і хлопець, і лікарі певні, додому він піде на своїх ногах. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, ТСН, 1+1, марафон, єдині новини. Потяг для евакуації поранених військових. «Укрзалізниця» вперше показала вагони, які з пасажирських переобладнані на медичні. Рівно 2 роки тому перші 2 вагони пішли в рейс, тоді завантаження поранених забирало до години, а тепер вистачає менше 20 хвилин. Який вигляд має реанімація на колесах та скількох поранених уже перевезли? Кореспондентка ТСН Алла Хотянівська знає. Вперше за 2 роки повномасштабного вторгнення «Укрзалізниця» показує евакуаційні вагони для поранених військових. Вони обладнані усім необхідним. Загалом таких є 62, і серед них 5 реанімаційних. Головний анестезіолог Збройних сил України Олександр Бугай показує, чим оснащені вагони. Раніше пасажирські, тепер переобладнані на медичні. У вагонах від 5 до 10 ліжок. Ось цей реанімаційний. Поміж різноманітного обладнання, дитячі малюнки, кожне таке ліжко – міні-реанімація, ідентична до стаціонарного відділення. Апарат штучної вентиляції легенів, монітор пацієнта – усе, щоб забезпечити транспортування найважчих поранених. Пацієнта на штучній вентиляції беремо, пацієнта вложить на це ліжечко. Ми доставляємо з пункту А в пункт Б без погіршення стану. За час евакуації не один пацієнт не погіршився і не було летальних наслідків. Це саме головне. «Укрзалізниця» евакуйовує пацієнтів зі шпиталів або обласних лікарень з різних міст України. У кожному вагоні 4 медика, які ні на хвилину не відходять від поранених. Санітар Вадим каже, військових перевозять здебільшого в важких станах. І часто їм потрібна психологічна допомога. Лікувальний процес взагалі не зупиняється протягом дороги. Хлопці тяжкі, з різними конструкціями металевими. В когось спина зломана, вони на щитах лежать. Ну, це людям дуже тяжко, але ну, робота проводиться з ними. Кислородозалежні є також. Медичних потягів нині є кілька. Кожен робить за тиждень 2-3 рейси, каже Олександр Бугай. Скільки за 2 роки повномасштабного вторгнення врятували таким чином військових, не розголошують. Кожен такий потяг в основному загружений на 98%. Потяг набагато комфортніший, ніж машина швидкої допомоги. Ті гелікоптери, які ми зараз використовуємо, вони дуже залежать від погоди. Бачите, сніг, дощ, туман і вже все, рейса не буде. А потяг запланували, він приїде. Це був жорсткий обстріл зі всіх. Дякую. Василя евакуйовували таким же медпотягом. Місяць тому він втратив 2 кінцівки у боях поблизу Роботиного на Запоріжжі.
Це в метрі від мене розірвався танковий снаряд. У всіх законах я мав бути 200-й, але мене врятувало тільки те, що я був, як є нора, то снаряд розірвався перед норою, перед входом у нору. А мене вже просто рикошетами осколків побило. 15 годин в турнікеті, тому що до нас ніхто не міг дійти. Евакуаційним потягом чоловіка доправляли вже з Дніпра до Києва, коли стан Василя стабілізували. Я вам чесно скажу, що це досить комфортно. Знаходячись в моєму стані, так, я не мав, ну, в мене не було якогось такого дискомфорту чи ще чогось. Привезли до потягу, і це буквально за півтори хвилини мене вивезли швидкою, завезли в потяг, переклали і все. До такої оперативності медики прийшли не одразу. Спочатку розвантаження поранених могло займати до години часу. Нині триває 15 хвилин. Час грає найважливішу роль для надання повноцінної медичної допомоги. Саме цей вид евакуації, він займає майже 60% евакуації, яка відбувається на сьогодні. Окрім вже курсуючих, 62 вагонів планують найближчим часом запустити іще 8. Олег Осінівський, Геннадій Шульга, ТСН, 1+1. Протези, що відчувають тепло, вертикальні колісні крісла, чіпи в мозку, які дають змогу бачити. Науковці всього світу активно почали використовувати технології, щоб повертати людям втрачені функції. Кореспондентка ТСН Ірина Маркевич зібрала винаходи, які могли б допомагати, а деякі вже допомагають українським військовим після бойових поранень. Європейські вчені нині працюють над протезом, який розрізняє тепло і холод. У кінчик штучного вказівного пальця монтували датчик, який відчуває температуру, і першим власником такого протезу став італієць Фабріцо. Він понад рік брав участь у дослідженнях і успішно сортував металеві кубики різної температури. Науковці працюють над таким протезом, аби люди з ампутованими кінцівками могли відчути увесь спектр тактильних відчуттів. У Іспанії команда професора Едуардо Фернандеса працює над так званим цифровим зором для тих, хто взагалі не бачить. В спеціальних окулярах стоїть камера, штучний інтелект цю інформацію переформатовує і передає на датчик, який стоїть у корі головного мозку. Ось так виглядає цей чіп, це його натуральний розмір. Чіп у головному мозку можна поки що використовувати тільки впродовж 6 місяців. Двоє абсолютно незрячих людей уже випробували цю технологію на собі, каже професор Фернандес. У обох пацієнтів з'явилося часткове сприйняття світу. Це неповноцінний зір, але вони можуть бачити лінії. Але цього поки що недостатньо, щоб орієнтуватися у просторі. Дослідження тривають, і їх результатів дуже чекають українські військові, які втратили зір унаслідок бойових дій. Литовська компанія удосконалює так зване вертикальне крісло-колісне. Людина з інвалідністю може керувати цим гаджетом за допомогою смартфона і верхньої частини тіла. Коли треба, крісло піднімає тіло у вертикальне положення, і ним можна користуватися у приміщенні, на вулиці і по бездоріжжю. Ось то інтеграція. Нова технологія для України, але відома у світі. У залишок кістки вживляють спеціальний імплант, до якого потім кріпиться протез. І, наприклад, людина з ампутованою ногою з таким протезом відчуває покриття, по якому вона ходить. Відчуваю різні види поверхні, твердіше, м'якше, відчуваю, коли є якісь нерівності. Найбільший плюс цієї технології, що людина відчуває менше фантомних болей, бо протез стає ніби продовженням ноги. Мінуси, що таке протезування можна використовувати вибірково, а не масово. Фундаментальні наукові дослідження у світі фінансуються державами через університетські центри, лабораторії та стартапи. Україна тим часом розпродує державні підприємства, що могли б стати базою для розвитку цієї галузі. Скільки протезних заводів підуть з молотка? І що буде на місці виробничих цехів? Дивіться далі у випуску. Ірина Аркевич, Андрій Марченко, 1+1, Марафон, Єдині новини. Зустріч трьох підтримку України сьогодні обговорюють лідери Німеччини, Франції та Польщі. Канцлер Шольц, президент Макрон та прем'єр Туск зібралися в німецькій столиці. Передусім сподівалися владнати суперечки через питання України. Берлін та Париж майже публічно сварилися через різні підходи. Так, Франція обговорює можливість відправлення в Україну солдатів, коли канцлер Німеччини відмовляється надати Києву далекобійні ракети «Таурус». Чи вийшло про щось, бодай, домовитися, розпитаємо в кореспондентки ТСН Наталії Фібрік. Вона з нами наживо з Німеччини. Наталю, про що представники трьох країн говорили на прес-конференції і яку допомогу обіцяли Україні?
Вітаю. Ну, говорили союзники і наші партнери із Німеччини, Польщі та Франції про те, що вони єдині в своїй позиції підтримувати Україну і будуть підтримувати нашу державу стільки, скільки це потрібно. Оце такий головний меседж сьогодні від них лунав. Вони дуже демонстративно показували свою єдність і намагалися уникати гострих питань, через які були суперечки останніми тижнями. Усі троє лідерів вийшли на прес-конференцію вже після переговорів. Сама розмова трьох була доволі нетривалою, бо спочатку Олаф Шольц приймав в себе у відомстві канцлера Еммануеля Макрона, і тільки потім до них приєднався Дональд Туск. І пізніше перед журналістами канцлер Німеччини заявив, що єдність Європи важлива, і Шольц додав, що напередодні дзвонив президенту України Володимиру Зеленському і запевнив його у підтримці. Канцлер нагадав, що союзники купуватимуть для України більше військової техніки по всьому світовому ринку, тобто також за межами ЄС. Партнери посилюватимуть виробництво військової техніки і також буде працювати коаліція по далекобійній зброї для України в форматі «Рамштайн». Ми тісно і непохитно стоїмо на боці України. Ми чітко заявили про це з самого початку. І ми будемо підтримувати Україну доти, доки це буде потрібно. Очевидно, що ми підтримуємо Україну, тож очевидно, що ми не перебуваємо у стані війни з Росією. Наша спільна мета – це забезпечити, щоб Україна могла ефективно захиститися від російської агресії. Президент Франції сьогодні у Берліні звучав дуже обережно. Я нагадаю, що раніше він заявляв про можливість відправити в Україну солдатів і дорікав Німеччині за зволікання у підтримці України. Однак сьогодні в Берліні він навпаки підкреслював єдність позицій і також заявив, що з боку Франції не буде ініціативи ескалації. Це серйозний момент. Це нова сторінка історії, у яку ми заходимо разом. Ми всі троє об'єднані у цей день, однаково ясно оцінюємо ситуацію в Україні. І рішуче ніколи не дозволити Росії перемогти. І будемо підтримувати український народ до кінця. І це сила для нас, наших народів, нашої безпеки і нашої Європи. І усі троє лідерів сьогодні обійшлися тільки заявами. Питання від журналістів взагалі не були передбачені. І вони потім довго демонстративно на камери тисли один одному руки, демонструючи власне єдність. А от оці от гострі питання про те, що німецький канцлер відмовляється надавати Україні далекобійні ракети «Таурус», що соратник федерального канцлера буквально вчора заявив про потребу заморозити війну в Україні, про сміливі заяви французького президента у питанні підтримки України. Ці питання, можливо, і обговорювали за закритими дверима. Утім, на пресі про них не згадували. Студія. Дякую тобі. Кореспондентка ТСН Наталія Фібрик про берлінську зустріч Шольца, Макрона і Туска, і те, як вони обговорювали допомогу Україні. Відповідь на ядерні погрози Путіна. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що недоречно погрожувати, якщо у вас є ядерна зброя. Таку заяву французький лідер зробив під час інтерв'ю місцевим телеканалам. Макрон заявив, цитую, ми повинні передусім відчувати себе захищеними, тому що ми є ядерною силою. Однак зазначив, що наявність ядерної зброї покладає і відповідальність ніколи не вдаватися до ескалації. Заява Макрона пролунала у відповідь на виступ Путіна про те, що Путін сказав, що Росія готова до ядерної війни. А от що сказав Макрон українським журналістам, дивіться вже завтра, в суботу, в ексклюзивному інтерв'ю французького президента, ведучим 1+1 Наталії Мосійчук та телеканалу «Ми Україна» Юлії Галушко в ефірі національного марафону новини. Це буде о 21-й годині. Адміністрація президента Байдена не вважає за доцільне давати допомогу Україні в борг з ініціативою допомагати не задарма, а лише в позику чи ленд-лізом. Днями виступив спікер Палати представників Конгресу Майк Джонсон. На закритій зустрічі республіканської партії він пообіцяв, що спробує вирішити питання фінансування України за допомогою нового законопроекту, який пропонуватиме гроші в борг.
щоб американські платники податків, мовляв, не витрачали свої кошти. Це зволікання викликає серйозне занепокоєння в Євросоюзі. Високий представник ЄС Жозеп Борель відвідав напередодні Вашингтон, де сказав, що наступні місяці будуть вирішальними у війні, тож закликав партнерів прискоритися. Власна кореспондентка ТСН у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко далі з подробицями. Ідея давати гроші для України лише у борг не нова. Першим її озвучив кандидат у президенти від республіканської партії Дональд Трамп близько місяця тому. Саме тоді, коли Верхня палата парламенту Сенат проголосувала за допомогу Україні, і законопроект далі мав спуститися в Нижню палату Конгресу, очолювану соратником Трампа Майком Джонсоном. Відтоді Джонсон успішно блокує розгляд законопроекту. Ідею проголосувати за допомогу Україні у вигляді позики або ленд-лізу, тобто оренди чи викупу зброї, цього тижня він озвучив на закритих зборах республіканців. Як пише видання «Політико», у частині партії назріло невдоволення зволіканням у допомозі Києву. Якщо спікер швидко не запропонує план схвалення іноземної допомоги, що давно відкладається, законодавці з його власної партії можуть змусити його, приєднавшись до демократів у маневрах, які спрямують законопроекти про допомогу в обхід спікера. Але який би план Джонсон не запропонував, майже напевно це коштуватиме йому глибокого розколу в республіканській партії. Її незначна більшість у 2 голоси вже вимагає від нього покладатися на голоси демократів для ухвалення більшості основних законів. У Конгресі існує вже 2 петиції про відкликання, завдяки яким законопроект можуть винести на голосування в обхід спікера. Збір голосів наразі йшов не дуже активно, бо республіканці не хотіли виступати проти свого спікера. Втім, затягування грає проти Джонсона. Він надто довго годує однопартійців обіцянками у той чи інший спосіб вирішити питання. Зараз в нього залишається одне легітимне виправдання. Спочатку Конгрес має розглянути питання федерального бюджету, щоб 22 березня вкотре не наступив шатдаун. А потім Палата представників піде на тривалі канікули і повернеться аж 9 квітня. Тож законопроект про допомогу партнерам теоретично можуть почати розглядати лише у квітні. Втім, як демократи Конгресу, так і адміністрація Байдена пропозицію давати Києву гроші у борг не розглядають серйозно. Речник Державного департаменту Меттью Міллер днями сказав, що вони не вважають доречним обтяжувати Україну зовнішнім боргом. Радник Білого дому Джон Кірбі наголосив напередодні, що вже ухвалений сенатський законопроект якнайкраще відповідає потребам України. І знову закликав спікера поставити його на голосування. Дотиснути Джонсона сподіваються і в Пентагоні. Переговори у Конгресі тривають, і я не забігатиму наперед. Що нам потрібно – це додаткова допомога нації, як Україна, що проходять через війну. Очевидно, для країни було б дуже важко повертати такі позики, і це довелося би опрацьовувати не лише з Міністерством оборони, але й з Державним департаментом та Білим домом. Кредитування України неприйнятне для Сполучених Штатів ще й тому, що інші партнери, об'єднанням яких так пишався Вашингтон, допомагають, не очікуючи повернення своїх коштів. Голова європейської дипломатії Жозеп Борель напередодні зустрівся у Вашингтоні із американським колегою. Обговорили, як сказав держсекретар Ентоні Блінкен, невпинну допомогу Україні. Але саме її припинення – найбільше турбує європейців. Україна – наше найбільше і невідкладне занепокоєння. Для нас, європейців, і для вас також, для спільної безпеки. Російська агресія не зупиниться, ми маємо її зупинити. Ви багато робите, ми багато робимо. Разом ми все ще можемо зробити більше, щоб підтримати Україну у цей дуже складний час. Ситуація з боєприпасами на полі бою настільки критична, що цього тижня Сполучені Штати зважилися виділити Україні екстреної допомоги на 300 мільйонів доларів. Це стало можливим, бо вартість раніше виділеної допомоги перерахували і знайшли додаткові 4 мільярди доларів. Втім, витрачати їх раніше не хотіли, бо у бюджеті, мовляв, не залишилося коштів на поповнення власних запасів. Але нових пакетів не буде, попередила Сабріна Сінг, до того, як Конгрес не проголосує за нову допомогу. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН, 1+1, Марафон, єдині новини.
Росіяни задіюють резерви, щоб підтримувати наступ на сході України. На думку аналітиків Інституту вивчення війни, роблять вони це так стрімко, допоки українці не отримали допомогу Заходу. Окупанти наступають одразу з чотирьох напрямків – на Авдіївському, Бахмутському, Лиманському та Новопавлівському. Найзапекліші бої точаться поблизу Авдіївки, де ворог штурмує наші позиції з різних флангів і кілька днів поспіль намагається прорвати оборону наших військ у смугах трьох бригад. Таке заявив головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. За словами генерала, вжито заходів для зміцнення позицій. Атакує ворог і на Бахмутському та Лиманському відтинках. 75 бойових зіткнень на фронті сталося тільки за добу. Утім, за інформацією Генштабу, на всіх вказаних напрямках українське військо тримає оборону, допоки росіяни без жалю і вщент випалюють міста. Бахмут – одне з таких випалених міст, тепер слугує укріпрайоном окупантів. Від будинків та вулиць зосталися самі руїни. Бійці батальйону «Ахілес» показали спеціальній кореспонденції ТСН Юлії Кирієнко, який тепер вигляд має окупований Бахмут. А наша камера зафільмувала, як ці воїни знищили позицію ворога. Докладніше далі у сюжеті з передової. Тейко! Дрон спостерігач «Вектор» здіймається над полями Донеччини. Швидко зникає в сонячному промінні і летить у бік Бахмута. Виконувати завдання – знайти ворога. Є інформація, що вони там працюють. Цих розвідників називають пілотами, але вони працюють із землі. У начиненні різними гаджетами і технікою машині на екрані ноутбука вони бачать те, що показує їм «Вектор». Цей розвідувальний безпілотник коштує 170 тисяч доларів, а пілоти відправляють ним звичайним джойстиком, ніби грають у комп'ютерну гру. Я бачу часів яр. Багато полів. Тут дуже гарно. Рельєф такий необикновений. Дрон показує неймовірний краєвид околиць Бахмута. І з першого погляду ніби й немає тут війни, каже пілот з позивним Торч. Але чорний стовп диму на обрії нагадує, що цей політ не для дослідження географії краю, а щоб знищити окупантів. Горить чорний дим, в основному, скоріш за все, це паливо. Ну, це ферма горить, то, скоріш за все, да, там якесь паливо стояло. Пілот довертає око літачка, і ми бачимо, на що ворог перетворив захоплений Бахмут. Стадіони знищені. Ну, руїни, просто город, руїни, на жаль. Серед цих руїн – укріплення росіян. Майже одразу «Вектор» помічає бронемашину ворожої піхоти, яка розвертається для того, аби відпрацювати по нашому війську. І армійці починають полювання. Чуєш, він зараз буде працювати. Так, Торч, я бачу, що він вийшов на вогневу позицію. Зараз будемо пробувати долетіти до неї. Переводимось на цю ціль. А це вже говорять пілоти дронів «Камікадзе». Начинені вибухівкою ударні БПЛА несуться, аби знищити ворожу БМП. Росіяни ніби відчули, що за ними полюють, і навіть не відстрілявшись, кидаються навтюки. Зараз буде крутитися по всьому Бахмуту. Ти води її по Бахмуту, подивимось, де перканеться, якщо що там відпочивається. Ворожа бойова машина росіян втекла з вогневої позиції, але все одно хлопці-розвідники кажуть, що цей день вдалий для їхньої роботи, бо вдалося зафіксувати, де вона запаркувалась, а значить, туди точно відпрацюють наші. Заряду батареї «Вектора» вистачає, аби продовжити полювання, тож армійці умить виявляють ще одну ворожу позицію, на цей раз пілотів БПЛА росіян. Ми вже за останні два дня їх три місця дислокації спалили. Ну, спалили в прямому смислі слова, згоріло там все дотла. Завдяки «Вектору» ми бачимо, як влучно наш FPV-дрон розганяється, б'є по ворогу та знищує позицію ворожих пілотів і їхні засоби зв'язку. Аби таких вдалих пострілів було більше, можете задонатити батальйону на дрони. Ось за цим QR-кодом і номером карти. У батальйоні ударних безпілотників «Ахілес» кажуть, росіяни навчились швидко комунікувати між собою і так само якісно виявляти наші позиції та техніку за лічені хвилини. І не лише завдяки дронам, яких у ворога вдосталь, а й супутниковому інтернету. Противника з'явилися старлінки, це вже, в принципі, не секрет. Ми це поміщали, я вам скажу, ще рік тому на Бахмутському напрямку. Він може шарити, скажімо так, ці цілі в режимі онлайн на декілька вогневих засобів. Як тільки з'являється якась наша техніка, як тільки там наша піхота виходить
на передній край, одразу по ній здійснюється вогневе враження. Відповідно, і вогневе враження може бути комбінованим. Але Starlink працює і на нашому боці, приносить користь, як і на початку повномасштабного вторгнення. Саме він зараз допомагає повернути дрон-розвідник додому. Літак приземляється в руки пілота. Місія завершена вдало. Юлія Крієнко, Іван Головач, Олег Мостовий, ТСН, 1+1, марафон, єдині новини. Нова хвиля бавовни в російському Білгороді. У місті знову лунають повітряна тривога і вибухи. Тамтешня влада твердить, що ППО спрацювала вже втретє за день і повідомляє про 4 поранених. Сховатися в укриття через новий масований удар по військових об'єктах в Білгороді росіян просять добровольці, противники путінського режиму. А авіація країни-агресорки тим часом уже стріляє по своїй території, а саме по прикордонних селах, куди зайшли ці добровольці. У ворожому Міноборони стверджують, що начебто українська ДРГ зайшла до села Козинка і що там, цитую, противнику завдали вогневої поразки за допомогою артилерії та авіаційних бомб. Раніше бійці російського добровольчого корпусу та легіону «Свобода Росії» повідомляли про евакуацію понад 7000 авто з цивільними в межах гуманітарного коридору, який діяв з 9 вечора по 7 ранку на Білгородщині та Курщині. Інформацію про евакуацію мешканців прикордонних поселень підтверджує і губернатор Білгородщини. Життя ціною в 2000 доларів, які нерідко навіть не платять. Росіяни дедалі активніше заманюють найманців-іноземців воювати проти України. Але часто на полі бою ті опиняються без знання мови, не проходячи навчань. І потім нерідко самі здаються в полон, бо розуміють, що на передовій проживуть лише лічені години. Кілька історій таких горе-заробітчан далі від кореспондентів ТСН. Я приїхав за мрією і родиною. Прийшло повідомлення, що за хорошу зарплатню потрібна людина на будівництво. Бачив відео в Тіктоку про яскраве майбутнє в Росії. У російській формі громадяни Сомалі, Куби, Непалу і С'єра-Леоне із журналістами з усього світу спілкуються уже як військовополонені. Всі вони воювали на стороні окупанта і з невеселими обличчями згадують, як опинилися у Росії. Хтось плаче, нарікають, у їхніх планах щось пішло явно не так. Я думав, що то буде робота, а це стало війною. Мохамеду 20 років. Каже, у рідному Сомалі не бачив перспектив. В інтернеті натрапив на рекламу роботи в Росії, що обіцяла золоті гори, але професія його мрії виглядала інакше. Я опинився на передовій. Не знав мови, був коло Мар'їнки. Якби розумів, що піду воювати, ніколи б не погодився. Річард у рідному С'єра-Леоне був військовим, але через стан здоров'я змінив роботу. Твердить, до Росії прилетів на заробітки по туристичній візі, планував працювати за цивільними напрямами, підписав папери на роботу і лише потім дізнався воювати. Обіцяли, що я пробуду на війні кілька тижнів, а потім знайдуть іншу роботу. Росія нині активно вербує людей із бідних країн глобального півдня, визнають в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Бійцям-іноземцям пропонують середньому по 2000 доларів на місяць і контракт на рік. Дар'ю у себе на Кубі працював спочатку вчителем географії, а потім займався музикою. Ці прибутки були неспівмірними із тим, що пропонував окупант. Мені пропонували 250 тисяч рублів. Ці гроші заплатили. На Кубі у мене була зарплата 5 доларів на місяць. Російські рекрутери нерідко обіцяють, що люди нібито займатимуться цивільними справами. Комусь пропонують роботу охоронцями чи службу на третій лінії оборони. Лише одиниці кажуть, що проходили певний бойовий вишкіл. Тому, коли опиняються на передовій, то не встигають прослужити і місяця. Термін життя такого піхотинця, він складає на передньому краї навіть не дні, він складає години. Тому життя цих людей для росіян дуже дешеве. Більшість із нинішніх полонених твердять, про війну нібито взагалі не здогадувалися. Хоча ці слова далеко не завжди є правдою. Чимало людей свідомо йшли воювати, і саме у боях їх захопили наші військові. Той же справді сам здався в полон. Утім, для світу всі вони уже однаково злочинці. Міжнародне право забороняє бути найманцем, тож на усіх чекає суд. Поки цього не відбулось, Україна сприймає іноземців як військовополонених. Як
як і росіяни, вони отримують триразове харчування, нормальні умови утримання та гуманне поводження. Навіть бідність, навіть відсутність можливості заробити вдома, це може бути набагато краще, ніж загинути на чужій землі, воюючи за чужу армію. Нині окупант активно рекламує у соцмережах неймовірні перспективи для таких людей. Але Україна нагадує, для більшості найманців-іноземців гонитва за рублем закінчується смертю. Тому представники проєкту «Хочу жити» радять їм здаватися. Звертатися до проєкту «Хочу жити» потрібно не тільки росіянам і окупаційним військам Російської Федерації, а й також і найманцям, які воюють на боці Росії. Для них краще бути в полоні, ніж просто бути знищеним. Уважніше ставитися до російського вербування закликають і уряди країн, звідки їдуть найманці. Вони повинні пояснювати людям, що це злочин, а не спосіб заробітку. А війна на стороні зла – намарно утрачене життя. Війна – це дуже небезпечно. Це не втілить ваші мрії. Навіть не намагайтеся. Олександр Романюк, Іван Павлович, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини. Очільник Київського метрополітену Віктор Брагінський написав заяву про звільнення. Зробити це добровільно, його раніше закликав міський голова Віталій Кличко через скандал, у який потрапив чиновник. Журналісти Бігус.Інфо провели розслідування і викрили численні порушення в декларуванні майна Брагінського, який очолював метрополітен майже 10 років. До прикладу, його мати-пенсіонерка, за даними розслідувачів, скуповує дорогі квартири, а формально колишня дружина будує дачу в Козині. Тим часом сестра чиновника купила в нього землю, як твердять журналісти, просто із космічною націнкою. Очільник Кличко відреагував на це словами, цитую, «злий вечір з неприємними, скажімо так, відкриттями для мене», і зазначив, що за факти, які оприлюднили в розслідуванні, тепер мають взятися правоохоронці. Держава розпродає протезні заводи в приватні руки. Попри те, що під час війни це надважлива, навіть стратегічна галузь. 15 підприємств уже в управлінні фонду держмайна. 5 із них виставлено на продаж, а один із найпотужніших – Київський протезний завод – уже проданий. Що буде на місці виробничих цехів, реабілітаційного центру та стаціонару для людей з інвалідністю, кореспондентка ТСН Ірина Маркевич з'ясовувала. 200 метрів до контрактової площі, 150 до Андріївського узвозу – це вулиця Фролівська. І тут розташований казенний протезний завод. Вид. Ну, це найкраще, що тут є. Прохідна заводу – це телепортація у радянські часи. Культі, руки, ноги. Тут немає світла, тепла і працівників. Київське казенне протезно-ортопедичне підприємство відкрили під час Першої світової війни у 1915 році. Пропрацювавши більше 100 років, під час російсько-української війни виробництво зупинилося. 29 лютого фонд держмайна продав це підприємство за 165 мільйонів гривень приватному власникові. Технічний директор водить нас порожніми цехами і розповідає про колишні звитяги. В день видавали десь 10 протезів і взуття майже під 1000. Це було єдине підприємство на три області – Київську, Чернігівську і Черкаську, де робили ортопедичне взуття. Два рази на рік держава оплачувала літню і зимову пару, і тепер люди, які зносять це взуття, залишаться, по суті, босі. Оцією стопою вона піде куди-небудь в комерцію, а їй скажуть, а ми таке не робимо. Вже вона залишилась без взуття. У фонді соціального захисту людей з інвалідністю кажуть, з Києва можна замовити спецзуття в Одесі чи Вінниці. І навіть якщо маломобільній людині доведеться проїхати півкраїни, проблеми у цьому не вбачають. А давайте скажемо, що крім Києва, люди з інших регіонів, ну з Хмельницького, припустимо, змушені їздити були в Київ. Протезних підприємств на ринку понад сотня, і лише кожна десята з них державна, каже Віталій Музиченко. І коли почали відкриватися приватні протезні центри, сучасними закордонними технологіями і комплектуючими цю конкуренцію державним заводам було не здолати. Цей станочок на 3 кВт, а на сучасному менше кВт. Тобто всі треба було міняти, все на нове, і тоді було вигідно.
Тут десятиліттями робили механічні протези, які поряд із сучасними біонічними руками і ногами виглядають архаїчно. Ось такі протези з минулого століття підприємство пропонувало військовим, які у молодому віці залишаються без кінцівок і потребують функціоналу, рухливості та естетики. Їм положено було протез за 100 тисяч гривень. А за 100 тисяч гривень це обична механічна рука. Він отут тяне, рука зжимається. Не тяне, вона відпускається. І це і все, що йому положено було. 2 роки назад. А коли навіть і розробляли сучасні складові протезів, у вигляді експерименту ці вироби не йшли у серію. У нас були наработки ось в прошлому році на ступні, які Тобок продає за 7 тисяч доларів. Ми зробили експериментальну таку ступню, вона обійшлася нам в 300 доларів. Різницю чуєте? І державі це не цікаво. Виходить. Державі це не цікаво, бо в цьому немає інтересу. Вищого руководства, нижчого руководства. На цей рік з бюджету на протезування передбачено понад 3 мільярди гривень. І левова частка цих грошей піде за кордон. На нижню кінцівку військовому держава виділяє до 1 мільйона гривень, на верхню – до 2 мільйонів. Часто платити доводиться компаніям, які співпрацюють з Росією. Наприклад, німецький «Отобок» продає вузли і нам, і країні-агресору. При цьому їй вони дістаються дешевше, бо об'єми більші і закупівлі централізовані. Але відмовитися від цих протезів ми не можемо, бо це світовий лідер і своїх аналогів у нас немає. При цьому 15 державних українських підприємств, що роблять крісла колісні, ходунки, милиці, взуття, протези, корсети і могли б стати базою для розвитку цієї галузі, ідуть з молотка. До переліку об'єктів, які підлягають приватизації, включено вже 5 підприємств. Відповідно до умов продажу, покупець зобов'язаний забезпечити збереження профілю діяльності протягом 10 років. Однак в історії української приватизації є чимало прикладів, коли знаходили юридичні шпарини, аби не виконувати цю умову. Директор Київського протезного заводу вже спілкувався з новим власником. Лунін Роман Володимирович. Питання до інвестора. Віддати борг перед, перш за все, перед тими захисниками, перед тими хлопцями, які по різних оцінках від 35 до 50 тисяч будуть потребувати цих послуг в протезуванні. Але коли ви з власником говорили, ви побачили, що є зацікавлені, щоб тут продовжувати те, що тут вироблялося? Ну, прямого питання такого не задав, ну, я задавав, але кажуть, ми вивчаємо і так далі. Роман Лунін очолює рітейл-груп, у яку входять торгові мережі «Велика кишеня» та «Велмарт». І хоча директор заводу обережний в прогнозах, у що перетворяться виробничі площі на Подолі, його заступник більш відвертий. Та стара будівля, вона роздивлялась як ресторан і гостиниця. Оце виробниче як офісне. Вони ждуть, коли розбігуться всі працівники. Ну, люди не получають зарплату вже півроку. Ми звернулися до нового власника і отримали письмову відповідь. Ми збираємося зробити підприємство сучасним. Для нас в першу чергу це соціальний проект. Говорити детальніше про плани та обсяги не готові, адже зараз триває процес купівлі підприємства. У фонді держмайна запевняють, що будуть слідкувати, аби профіль не був змінений. Крім цехів на Подолі, у протезного заводу є ще виробничі площі на Чернігівщині та Черкащині. У будь-якому разі держава показала себе неефективним власником. Цим підприємствам потрібно не тільки оновлення виробництва, але й зміни у ставленні до людей, на яких вони працюють. Поки ми знімали, у цих темних коридорах зустріли замовницю, яка намагалася знайти протез для свого літнього батька з високою ампутацією. Вона неодноразово дзвонила на підприємство, ніхто не відповідав, а сьогодні сама прийшла на пошуки. Батько інвалід першої групи без ноги. Так. Ще до війни, 2 роки тому, ми заказали протез йому на ту ногу, що його у нього нема. Так. Я хочу його забрати. О-о-о-о. Його могли здати на склад. Добре, склад чекаю, закритий. Протез знайшовся у запиленому кутку серед інших штучних ніг. 2 роки ця, блін, біда у нас лежить. Тобто я маю рукою потягнути за мотузку? Ну, він його не одягне. Тут це робити нікому. Ну, як хотіть, так. Вона забрала кінцівку, але ще доведеться знайти протезиста, який візьметься налаштовувати цю штучну ногу. Адже цю послугу літній чоловік мав отримати разом з протезом. Бо тут, крім виробництва, був і стаціонар, і реабілітаційний центр для людей з інвалідністю. Ірина Маркевич, Андрій Романок, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
А далі інформація для тих, хто цього року планує вступати до українських вишів. Уже можна реєструватися на національний мультипредметний тест. Ця реєстрація відбувається лише онлайн, триватиме до 11 квітня. НМТ – це поки що єдиний варіант вступних іспитів в умовах війни. Як і попередні два роки, він відбуватиметься у форматі комп'ютерного онлайн-тесту. Цього разу мультитест міститиме запитання з чотирьох предметів – української мови, математики, історії України, а от четвертий – це вже на вибір. Триватиме тестування 4 години з перервою для перепочинку. Основна сесія розпочнеться в травні. Корабель, насіння, вечір. Звичайні, здавалося б, слова, але якщо до корабля додати уточнення, що він русський воєнний, і ще й вказати напрямок, куди йому саме час йти, вечір назвати добрим, нагадати, що ми з України, а насіння порадити окупантам сховати до кишень, перш ніж полягти до української землі, то це вже будуть не просто слова, це фрази, символи української боротьби, які вже знає кожен. Ті, що надихали українців в найскладніші миті, і ті, через які так лютують росіяни. Пригадає їх кореспондентка ТСН Інна Лебеденко. Словами можна не лише говорити, ними можна обіймати, втішати, турбуватися і боротися. Бо це вже символи, які на вустах, у пам'яті і навіть на поштових марках. Русський воєнний корабель «Іді на» та «Доброго вечора ми з України». Щоб отримати їх собі чи на подарунок, не лише українці, а й іноземці вишиковувалися в черги. Чому саме вони набули аж такого значення? І як сила мільйонів українців загорнулася в слова? Поява цієї фрази від самого початку оповита легендами. І навіть зараз досі не до кінця розкрита. Бо ім'я її автора усе ще не розголошують. Тут важлива і фраза, і контекст, в якому вона була вказана. Бо ця фраза передає ще й історію. Одна людина протистояла великій частині армії. Уночі 24 лютого російський крейсер «Москва» та військовий фрегат «Василь Биков» починають атакувати «Зміїний». Російські загарбники через радіозв'язок намагаються заохотити захисників і вартових острова їм скоритися. Перспективи кар'єрного росту, стабільні заробітні плати, рішити житлові проблеми, отримати хорошу воєнну пенсію в старості, жити в єдиній великій країні. Богдан Гуцький на той момент був начальником прикордонної застави «Острів Зміїний» і учасником тих подій. Каже, ця розмова тривала майже півдоби. І на одному з етапів просто військовослужбовця накипіло, скажімо так, і він не витримав і казав їм напряму, куди їм рухати своїми пропозиціями. Розлючені російські окупанти починають наносити удари по острову з повітря та з моря, а після беруть у полон усіх прикордонників та морських піхотинців. Коли безпосередньо були вже в полоні, то дійсно вони шукали, хто був автором, допитували, брали зразки голосів, щоб ідентифікувати особу. Справжнього автора вони так і не знайшли. Він вийшов з полону, нині в Україні і продовжує службу. Це все, що поки відомо. А його словами вже два роки говорять Україна і світ. Коли вони були в полоні, вони не могли навіть для себе представити, що вони зробили. Наскільки це підняло дух Україні, наскільки це підняло дух всьому світу. Дух прикордонників підхопили і в інших українських містах та селах, де українці в очі окупантам кричали «Слава Україні!». Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Героям слава! Домой! Погрожували окупантам потойбічними силами. Ви взагалі тут жінка знаходиться? Це Канасов. Це кожна втора жінка, це відьма. У тебе завтра стоять уже не буде. І турбувалися про майбутній урожай. Візьміть сімечки, положите сирині, щоб хоч підсолнухи росли, коли ви тут ляжете. Зазвичай ми починаємо запуск марки завжди вранці, щоб всі встигли, але ми не могли скористатися такою нагодою і саме цю марку запустити ближче до вечора. Бо йдеться, звісно, про... Доброго вечора, ми з України.
Слова, які вперше промовив фронтмен гурту «Даха Браха», собі запозичили інші українські музиканти із «Провас Харді». Знаєте, як в там іншомовних треках, там перед танцювальною частиною йде там «Put your hands up», там всі вставляли все англійською мовою, будь-якою, а ми подумали, а чому ми не вставляємо українську мову? Це було ще в 2021-му. На кінець того року цей трек зібрав 1 мільйон переглядів. Зараз уже 21. І з початком повномасштабного вторгнення популярності йому додав голова Миколаївської ОВА Віталій Кім. Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України. І тоді трек почав набувати геть іншого сенсу. Дуже чуттєва для мене історія. Ми співпрацюємо з оркестром «Наоні». Їх звукорежисер розповідав, що вони були 2 тижні в окупації, вони виїхали, і вони взагалі не слухали музику. Тобто для них це було дуже важко. І він як батько, він каже, що я вирішив поставити перший трек саме «Доброго вечора, ми з України», щоб вони трошки відчули, що вже вони в безпеці. Гасло «Доброго вечора, ми з України» стало ще й своєрідним маркером. Так українці вирізняють своїх серед чужих. Вона відразу говорить, з якого ти краю, з ким ти себе ідентифікуєш, якого ти народу. І неважливо, ти зараз в Україні, чи ти зараз вимушено поза її межами, ти можеш себе ідентифікувати такою простою фразою. Чужих ми вирізняємо і за їхніми фразами, а нашими вже мемами. Гумором українці знімають напругу і висміюють ворогів. Ми їх сприймаємо по-іншому, чим вони були в житті. І коли ми висміюємо, ми теж встановлюємо ніби свою перевагу над людьми, які це сказали. Тут вам і росіяни, які тікають із українського півострова. Дійсно, як в своєму домі жили, настільки все душевно. По-домашньому. Після по-нашому бавовни, а по-їхньому хлопкова, або ж... Зриви, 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 зриви. Це Тригура. І нелегітимний Лукашенко зі своєю картою. А я зараз вам покажу, откуда на Білорусь готовилась нападіння. Нам нужна карта. У мене нет никакой карти. Колись за всіма цими фразами можна буде вчити історію, а потім українці вигадають нові, серед яких обов'язково буде про перемогу. Інна Лебеденко, Валентин Шилко, Євген Литвиненко, Анастасія Герасименко та Денис Ярошенко, ТСН 1+1, марафон «Єдині новини». На цьому я підсумковий випуск ТСН завершую, але наостанок іще про штучний інтелект. Про його можливості і небезпеки зараз багато суперечок. Наприклад, це була одна з головних тем цьогорічного Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Світ розуміє ризики продукування відвертих фейків у фото, аудіо і навіть відео форматі. І фейки ці, що далі, то правдоподібніші. Українці ж зіткнулися з цими небезпеками раніше, адже Росія наповно застосовує штучний інтелект в інформаційній війні проти нас. Тож, як не втрапити на гачок брехні, розповідаємо далі в об'єднаному марафоні. Хлопці, всім привіт! Нещодавно я повернувся з фронту і задумався про свої перспективи. Мені трапилася реклама про вступ до ЦАХАЛ. Їм дуже потрібні фахівці з реальним бойовим досвідом. Це відео з'явилось у мережі 1 листопада минулого року. Автор акаунту в Твіттері пояснює, що це реклама ізраїльської армії, спрямована на українських військових. На відео начебто колишній український солдат закликає вступати в ЦАХАЛ. Я служив у артилерії сержантом. Тут я став рядовим, але отримую втричі більше. І незабаром закінчиться розгляд заявки на отримання громадянства. Лише на цьому твіттер-аккаунті відео подивилося 350 тисяч користувачів. Поки не з'ясувалося, цей солдат насправді українською не говорить. Та й взагалі не є українцем. В Україні твіттер, можливо, не такий популярний, але в інших країнах це однієї з найбільш популярних соціальних мереж, особливо коли йдеться про новини, про політику. І тому росіяни там дуже сильно присутні. Є певні там тенденції, які розвиваються. Це, власне, використання штучного інтелекту для генерування несправжнього відео, несправжнього аудіо,
аудіо. Ти мій далека, бемілуїм, недарім, озра навшіт і не кольма. Ось оригінальне відео. Це справді солдат ізраїльської армії. І він говорить на івриті про психологічну підтримку під час служби. Потужна сучасна армія. Тут ви зможете швидко просунутися кар'єрними сходами. Український голос, як і міміка, це робота штучного інтелекту. А сама поява цього фейку – намагання посіяти розбрат в українській армії. Що ж стосується довіри до такого контенту, то справді, якщо дивитися його неуважно і одразу піддаватися тим емоціям і дуже вірити у ті теми, які порушують у подібних відео, а це зазвичай про матеріальну допомогу, про обмеження, про мобілізацію жінок, наприклад, багато тем чутливих їх порушують саме у таких відео, то на емоціях наше критичне мислення починає вимикатися. Ми вже не звертаємо увагу на деталі, ми хочемо якомога швидше це поширити або поділитися із друзями. Такі відео, де людині змінюють міміку і вкладають у вуста потрібні фрази, називають діпфейками. І першою спробою росіян нас надурити після повномасштабного вторгнення можна вважати фейкове звернення Зеленського. Бути президентом виявилося не так вже й легко. Той з Зеленським минулорічним був дуже погано зроблений. Тіло стоїть, не рухається, лише голова, і то десь там колір шкіри не співпадає. Ну, тобто видно, що на статичне фото чи скріншот наклали просто обличчя, яке там відкривало рот. Проте опублікували це відео у трагічний для країни час, і воно таки посіяло паніку. Я приймаю щиро нескладне рішення попрощатися з вами. Була велика кількість переміщених осіб. Хтось зі сходу на захід переміщався, хтось переїжджав в інші країни. Відповідно, головний засіб – це, ну, звідки бралися новини, телефон. А там же ж може бути і неякісне відео, правда? І людина на це може не звернути увагу. Тобто вона не зверне увагу на ці технічні моменти, але вона почує слова які. І це може додати, це може її провокувати на якусь певну поведінку. Не клюнути на той фейк допомогли офіційні сторінки президента у соцмережах та його автентичне відео. Звіритися з ними – перший крок для перевірки інформації. Ви побачили якусь заяву Зеленського в якомусь телеграм-каналі. Залиште той телеграм-канал і перейдіть в офіційний телеграм-канал Зеленського. Або на офіційний сайт президента. Якщо там нема цього відео, значить воно фейкове. Такими навіть неякісними і на швидкоруч зробленими діпфейками росіяни лише промацували простір для наступних вкидів, впевнені експерти. Головна ціль їхня – це, перше, протестувати платформу, подивитися всі її недоліки, потім заміряти сприйняття. Якщо вони бачать, що сприйняття негативне, бо воно не зайшло, вони його будуть допилювати. Все одно, так чи інакше, ми йдемо до того, що діпфейки будуть ставати кращими, і відрізнити їх від реальної людини буде дуже важко. Здебільшого появу діпфейка супроводжує підготовка. Мережу засівають інформацією, що потім допоможе фейку вкорінитися. Але наші IT-фахівці за допомогою штучного інтелекту вже навчилися виявляти такі загрозливі меседжі. Наша команда зробила такий продукт, який дозволяв би швидко знаходити всі ці наративи по всім платформам, таким як телеграм-канали, соціальні медіа, просто медіа, Ютуб, Твіттер і так далі, щоб держава і державні органи, також громадські організації і ОСІНТ-спеціалісти, які досліджують дезінформацію, могли швидко реагувати на ці загрози і бачити, як саме вони поширюються. Це називається науковою мовою дослідників дезінформації пребанкінг, тобто не спростування дезінформації після того, як вона вже з'явилася, а дія на випередження. Тобто, коли моніториться інформаційне поле, стає зрозуміло, які теми Росія розганяє. Завдяки такому аналізу в Україні завчасно знали, що Росія розганятиме наратив про конфлікт між Зеленським та Залужним. Було дуже багато вкидів про те, що наші солдати незадоволені, що вже готується переворот. Результатом цього було те, що вже 6 листопада вони почали дуже сильно розкручувати тему про те, що є конфлікт між Залужним і Зеленським. І як результат, вже 7 числа ми бачили діпфейк з Залужним. Зеленський – це ворог нашої держави. Через нього ми повністю провалили контрнаступ, втративши 500 000 кращих синів нації. Діпфейк з Залужним, він охопив 2 мільйони людей.
і 400 тисяч реакцій на нього було. І це тільки день він повисів в телеграм-каналі російсько-філійованому. Але швидка реакція Центру протидії дезінформації, з якими теж співпрацюємо, допомогла швидко відреагувати, спростувати цей фейк. А от за вкидами, замаскованими під випуски новин українських телеканалів, стежити значно важче. Саме ТСН і ICTV, ведучих найбільших от телеканалів, медіа, їх часто використовують для створення діпфейків, бо вони великі, відомі, впізнавані. У таких діпфейках штучний інтелект повторює голос ведучих і повторює доволі правдоподібно. Із завтрашнього дня паливо на заправках в 5 областях України хочуть відпускати чоловікам тільки з військовим квитком. Також на кожній АЗС буде закріплено по представнику воєнкомату. Ось одна з останніх підробок. Фейкову новину начебто повідомляють ведучі ТСН Соломія Вітвіцька та в іншому відео Святослав Гринчук. Дуже розлетівся цей кейс, були реакції в тіктоці від інших блогерів. Знову ж росняві блогери підхопили це у своєму телеграмі. І перевірити це було надзвичайно просто. Ви просто пишете у пошуковику, чоловіків заправлятимуть лише там з військовими квитками. І ви не бачите цих новин, їх не існує. Це існує лише у цих вертикальних відео у TikTok, Instagram і на Фейсбуці. Поки що ці діпфейки не мають великого впливу, зокрема і через слабку технічну реалізацію. Але Росія затвердила цілу програму з розвитку штучного інтелекту, тож загроза лише зростатиме. Вони планують випустити вже в 2024 році 15 тисяч спеціалістів, які будуть спеціалізуватися на розвитку штучного інтелекту в різних сферах. Це, зокрема, оборонна сфера, це Мінцифри, це Мінекономіки. Такі гіганти, як Яндекс, ВКонтакті, МТС, співпрацюють з ними в цих проєктах, надаючи їм себе чи свої послуги як такий плацдарм для тренування штучного інтелекту. Деякі з російських діпфейків вийшли навіть на міжнародний рівень. Мери європейських міст спілкувалися з головою Києва Віталієм Кличком по відеозв'язку. І виявилося, що це був не Кличко, це був фейковий Кличко. І деякі мери, дехто з них зрозумів, що це не Кличко, тільки коли виключив Zoom і почав думати, що ж цей Кличко мені таке дивне говорив. По півгодини образ Кличка, створений за допомогою штучного інтелекту, спілкувався з мерами Берліна та Мадрида. На прикладі з Кличком ми побачили, що вже достатньо якісно. Підозра виникла, що це не Кличко, тільки тому, що він дивні речі говорив. Він транслював якісь дивні сенси, які, напевне, мер Києва не міг би транслювати в умовах війни. Як не клюнути на згенеровану штучним інтелектом брехню? Використовувати критичне мислення, перевіряти інформацію в кількох джерелах. Просто порівнюйте інформацію, подивіться, навіть якщо ви прочитали про щось в анонімному телеграм-каналі, виділіть хвилину вашого часу і погугліть більше, чи є аналогічні новини в українських великих медіа. І головне, не спішіть поширювати в соцмережах інформацію, що викликає бурю емоцій, бо це часто ознака маніпуляції. Поширюючи, ви неусвідомлено допомагаєте пропаганді охоплювати все більшу аудиторію. Мирослав Ганущак, Андрій Марченко, Олександр Аліфанов, марафон «Єдині новини», ТСН 1+1.